Більшість нашого середовища, літераторів-музикантів, зараз їздить на той же схід, попри небажання держави допомагати, бо держава відмовилась. Спочатку ми вели переговори про допомогу. Фінансову якусь там. Так, потім держава прийняла рішення, що вони не будуть допомагати українізації Сходу. Це цілеспрямоване рішення. Це десь було воно якось є фактажно засвідчено? Так, абсолютно. Ні, абсолютно. Тобто спочатку на рівні міністра культури було запропоновано, щоб я створив Раду зброї культури. Бо остання барикада, яку очолював, ми постійно повозимо літераторів, музикантів на схід. І нам запропонували, що ми обміняли волонтерів в сфері культури для руху на схід. Створили таку раду. Співголова один від міністерства, заступник міністра культури. Я від громадськості мене обрали. А на якомусь етапі потім вони вирішили не фінансувати це. Причому літератори, музиканти як їздили, так і їздять. Але проаналізувавши ситуацію, очевидно, що їм дали по руках, бо в так званому мирному плані президента, ви можете прочитати, він досі висить, там є лише підтримка російської мови, це чіткі, це цитата, підтримка російської мови на Сході, не підтримка російської української, а підтримка російської мови. І аналізуючи ситуацію, те, що українські газети, українського, наприклад, не продукує держава там на звільнених територіях, а цього дуже потрібно. І є запит. Я прийшов до висновку, що це цілеспрямована політика. Чому я кажу, що є запит? Ну, наприклад, в Слов'янську в університеті в залі на 750 чоловік, він був переповнений, тобто близько 800 чоловік стояли, коли ми привезли тільки літераторів. Тобто навіть не музикантів, а молодих українських поетів. Ми в Києві стільки людей не зберемо на українських поетів. Там є попит. І коли я кажу про активних громадян, літератори, музиканти з нашого середовища, не тільки ж остання барикади возить, а дуже багато насправді ініціатив, дуже класних ініціатив, або просто літератори, музиканти беруть і їдуть туди з книжками, з музикою. Що їх туди спонукає? Їх же ніхто, держава ніяка не штовхає. Це віра. Це питання віри, що це потрібно для нації.